Життя просто неба закінчилося. У сквері біля залізничного вокзалу одеські правоохоронці виявили сім'ю з Запорізької області, яка оселилася прямо на вулиці. Документи, що підтверджують особу, були тільки в батька. Уся родина не мала постійного місця проживання. Діти – це 3 хлопчики до 2 років і 3-місячна дівчинка – були в занедбаному і нездоровому стані. Малюків доправили до медустанови. Щойно вони одужають, їх переведуть до дитячого будинку. Батька дітей притягли до відповідальності за адміністративні правопорушення.